Друзі, всім привіт! Мене звати Аня. Дякую, що завітали на мій канал. В цьому відео я розповім про те, що я отримала новий work permit, open work permit, який я дуже-дуже чекала. І тому це відео для мене дуже довгоочікуване. І ще один приємний бонус. Я отримала півроку додаткового як продовження мого work permit-у. Ура-ура! Майже 4 місяці. Я чекала на цей work permit. Він мені дуже потрібний для того, щоб працювати з дітьми, тому що я вчитель по спеціальності, і навіть на даний момент я працюю в цій сфері. Тепер я можу вже подаватися на сертифікат, щоб його отримати. Мені потрібно туди буде подати свій диплом про закінчення університету і цей work permit. Work permit я вже відправила, дуже рада. Коротко розповім про свою історію. Вперше до Канади я приїхала в січні цього року, 30-го, мабуть, січня, в Монреаль 2023 року. Це була просто подорож, щоб отримати work permit, бо на той момент була інформація, що видачу work permit-ів закінчать в березні, потім це продовжили. І ми з друзями поїхали в Монреаль, отримали наші воркперміти, погуляли, подивилися, як виглядає Канада, взагалі, що це таке, нам все дуже сподобалося. Відкрили наші банківські рахунки, відкрили наші сімки. Детально про всю цю історію я ще розповім. Цей перший воркперміт я отримала, коли приїхала вперше до Канади. Це було 31 січня цього року, 2023-го. І прямо в аеропорту мені видали мій work permit, але він був з обмеженнями, тому що на той момент я ще не пройшла медичне обстеження, і в мене не було якби підтвердження цього. Але після цього, коли ми були в Монреалі, ми пройшли медичне обстеження, і я отримала якби документ цього, але я ще не подавала на якби новий work permit, щоб в мене зняли ці обмеження. Я подала вже на це, коли приїхали ми вдруге, коли вже остаточно переїхали до Канади, бо нам потрібно було повернутися до Чехії, бо там ми ще навчалися в університеті, ми його закінчили, і в липні ми вже остаточно переїхали до Канади. Потім на початку серпня я відправила заявку, що я хочу зняти свої обмеження, туди я приклала моє підтвердження того, що я просто це медичне обстеження проходила, тому що якби результати цього медичного обстеження ніхто нікому не присилає, це просто зберігається в, мабуть, в базі даних, і це можуть переглянути, перевірити через ваш UCI-код. І тому в заявці, коли я подавала на зняття обмежень, я просто приклала анкетку, це була така, типу, просто копія того, що я зареєструвалася і проходила це медичне обстеження, і де саме. Також там потрібно було перекласти заяву, заповнену заявку про сімейний стан. Я знаходжуся в громадянському шлюбі. Ми ще офіційно не одружені, і тому в мене немає якби такого документу, щоб дати підтвердження, що ми в шлюбі, але в мене було підтвердження того, що ми вже 3 роки жили разом в гуртожитку в Чехії, коли ми там навчалися. І цього було достатньо, коли ми отримували наші візи. А вдруге, оце коли я подавала заяву на зняття обмежень, я приклала цей документ також. І не дивлячись на це, мені все рівно дали work permit. Я вам не рекомендую так робити, але в мене це спрацювало. Просто ділюся своїм досвідом. Новий work permit мені прийшов аж через 4 майже 4 місяці, я чекала на нього дійсно дуже довго. Вже в кінці жовтня я їм почала вже надзвонювати, бо, по-перше, я вже переживала, чи не загубилась моя заява, чи взагалі все нормально, бо ми ж одну з цих якби документів не заповнили. Я почала переживати, можливо, воно десь втратилося, або в мене не всі документи, а мене не повідомили, або, може, я просто на пошті не можу його знайти в Gmail'і. Або ще щось, я, коротше, їм телефонувала, вони мені відповідали, що все окей, потім в них якісь проблеми з сайтом були, я не могла зайти, знову їм телефонувала. Ну, коротше, в результаті я його отримала аж в 14-го, листопада, десь так. І дуже приємним бонусом, на що я взагалі не очікувала, мій work permit продовжили на півроку. І тепер мій work permit не до 31 січня, а аж до 10 листопада 2026 року.
Якщо у вас є обмеження або вам потрібно продовжити work permit, ви можете скористатися цим варіантом і, можливо, вам також продовжать. Я не гарантую, що вам продовжать, але в мене просто так вийшло, і я просто ділюся своїм досвідом, плюс ділюся тим, що нарешті я отримала свій work permit. Мій старий work permit все рівно діяв до того моменту, поки я отримала новий. І тепер я готова подавати на свій сертифікат. Коли його отримаю, також зніму відео і розповім вам. Дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня. Не забувайте ставити лайки, підписуватися. А якщо у вас є що розповісти, ваш досвід з обміном work permit, скільки ви чекали, обов'язково напишіть в коментарях. Дякую за перегляд і па-па! Вася, спасибо, що ти подергала камеру.